У такий нелегкий для України час складно всім, а особливо дітям. Говорити про війну з малечею потрібно, і важливо знайти правильний підхід. Дитині не просто можна пояснити, що таке війна, дитині важливо пояснити. Найбільші травми виникають там, де немає слова. Все, що ми не пояснюємо, дитина змушена дофантазовувати, додумовувати, вкладати туди свої якісь розуміння, які у неї ще не обов'язково є. Тому дуже важливо їй пояснювати, що відбувається. Психологиня розповідає, що одна з найважливіших потреб найменших – це безпека. Безпека для дитини – це не її поведінка, а поведінка людей навколо, в результаті якої малеча має почуватися затишно. Дитина – це симптом своїх батьків, тому, в принципі, психічне здоров'я батьків напряму впливає і на самих діток. Тому ми можемо сказати, що найголовніше для того, щоб діти були психологічно здорові – це психологічно здорові батьки. Діти завжди переповнені емоціями, якими їм потрібно ділитися. Саме тому дуже важливо запитувати малечу, що вона знає про ситуацію, вислухати не перебиваючи та обов'язково дати зворотну відповідь. Наскільки це можливо, найкраще мотивувати все-таки дітей прикладом. Ми можемо їм пояснювати будь-що, ми можемо говорити їм різні речі, звичайно, але вони не зможуть це зрозуміти, якщо не будуть мати приклад перед собою. Тобто мотивувати дітей ми можемо так, якщо ми теж, щоб не відбулося, як би не було важко, але ми рухаємося далі. Вони теж будуть знати, що рухатися далі важливо, і все можна пережити, навіть такий жахливий стан, як війна. Турбота та правильний підхід до дітей є дуже важливими. Адже батьківське піклування та підтримка має дуже велике значення для малечі у такі важкі часи.